Пані Інна іспит на отримання водійських прав складає вперше. І на усі 20 запитань відповіла правильно. Каже, білети неважкі. Щоправда, жінка лише практикується у здачі іспиту. Її група складатиме екзамен у серпні. Готувалася на протязі навчання в автошколі. Нові іспити, мені здається, зовсім не важко. Не чула і не пробувала старі питання. Це мій перший досвід в цій сфері, тому мені здається, ці питання можливо здати, якщо їх вчити, якщо відвідувати і слухати інструкторів. Ці 20 питань повністю оновлені. Запровадили їх з 1 липня цього року. У Хмельницькому територіальному сервісному центрі кілька груп вже склали іспити по-новому. Моя група здавала, тут дуже студенти дуже були задоволені тим, що з попередніми білетами набагато простіше. Як і раніше, буде 20 питань, 20 хвилин часу. Практичні, теоретичні іспити будуть вартість їх 26 гривень. Сам бланк посвідчення водія – 201 гривня. Майбутні водії в процесі підготовки могли просто механічно запам'ятати відповіді на певні білети. Тепер такі хитрощі просто неможливі. Доведеться вчити все. Якщо ж ви допустили більше 2 помилок, іспит не складений. Водії змушені його перескладати. Окрім того, питання згрупували відповідно до категорій водійського посвідчення. Водій категорії «Б» не буде питання до нього, що стосується керування автобусом або ж вантажівок, або вантажівок з причіпом. Ось, тобто питання будуть по суті і відповідно до категорій, до посвідчення водія. При розробці нових питань були залучені спеціалісти сервісного центру та проходило онлайн-обговорення запропонованих завдань. Викладачі автошкіл зазначають, в оновлених запитаннях увага більше звертається все ж на безпеку на дорозі. По питаннях теоретичних з безпеки дорожнього руху додавано питань більше трошки. Все робиться для того, щоб люди, які здають іспити, могли більш безпечно виїжджати на дорогу і при складанні іспиту більш підходити теоретично до розв'язання задач. Не думати над тим, що як правильно складено питання, як на нього просто відповісти, а просто підійти до того, як розв'язати його. Серед ще одного нововведення – це оснащення навчальних автівок відеореєстраторами. У Хмельницькому поки що це запрацювало в одному із навчальних центрів. Ми маємо можливість переглядати процес практичного водіння, звертати увагу на якісь помилки і так далі, тобто постійно вдосконалювати даний процес. В кінці кожного дня навчального всі файли записуються в комп'ютер. Ще раз нагадую, що проводимо аналіз, тобто згідно затверджених маршрутів, дивимося, якісь, можливо, є недоліки і так далі, тобто постійно йде регулярне вдосконалення. Перевірити ж свої знання та підготовку до іспиту можна на офіційному сайті головного сервісного центру. Зробити це можна безкоштовно. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.